В Грузі в житті, але я вже ніяк не на ринзі. Ми переносимося у рік 1993. Президент Південної Африки Фредерік де Клерк та Нельсон Мандела на двох отримують Нобелівську премію миру. Ці двоє представників різних таборів доклали найбільше зусиль для скасування расистських законів України. Світ кіно на новий рівень виводить Стівен Спілберг. За допомогою шикарних комп'ютерних ефектів він екранізує роман Майкла Крічтона «Парк юрського періоду». У професіональному боксі у Азії Півдня Орландо Канісалес захищає свою корону IBF від зазіхань 18-річного Кларенса Адамса на прізвисько «Скелет». Ну, не знаю, чому таке прізвисько собі вибрав цей боксер, можливо, так прозвали його журналісти, але будемо відвертими. 18 років проводити такий бій — це серйозно. Дуже доволі серйозно. І якщо Орландо Канізалес, це боксер, Канізалес, боксер, який виступає в синіх шортах, доволі досвідчений, в 84-му році відбувся його професійний дебют на ринзі, тобто вже 9 років він виступає. Ще в 88-му році він став чемпіоном світу за версією боїв у вазі Півдня. Ну і провів він шалену купу захистів. І от випустити проти нього 18-річного хлопця, ну це, скажімо так, дуже великий ризик для здоров'я Кларенса Адамса. Хоча б провів він до цього безпрограшну дуже довгу серію. В момент проведення цього двобою у нього було 27 боїв, 26 перемог та одна нічия. Ми бачимо, зараз дістає він цього суперника, після зіткнення головами вибачається. Дуже уважно спостерігає за цим двобоєм Седрік Кушнер, Бо Баром. Ну і деякою мірою незвичний вигляд арени, на якій проходить цей боксерський бій. Насправді це казино. Казино у французькому містечку Евіан-Ле-Баен. Ну, називається це казино «Рояль». Ну що ж, доволі непогано насправді діє цей 18-річний хлопака. На зважуванні, відповідно, Адамс показав 53 кілограми 200 грамів, а його суперник 53 кілограми 500 грамів. І зараз ми бачимо, що з перемінним успіхом діють обидва боксери. Постійно пропускає кожен удар і влучності, напевно, не вистачає, або потужності, щоб хтось таки відправив свого суперника на підлогу. Я так розумію, що супервайзером цього двобою є Бенедетто Монтелла, віце-президент IBF, президент IBF Європа. І він там підказує своїм помічникам. Ну, постійно обидва суперники пропускають удари, саме наносять, а пропускають удари, тому що бачать ці удари бійці, але чомусь пропускають, і таке враження, що хто кого переб'є зараз. Вони змагаються. Рефері цього двобою Роберт Палмер. Зараз непоганий удар від Кларенса Адамса, постійно він дістає. Своєю рукою свого візові, до речі,
знову неправильний титр нам дають наші колеги з КОТВ. В синіх шортах виступає Камізалес і в чорних Кларенс Адамс. Взагалі-то на 18-річному рівні рідко побачиш боксера, який вже б'ється за титул чемпіона світу серед професіоналів. 12 раундів – це все ж таки довга дистанція. Зараз ми бачимо досвідчений Канізалес. Починає вже диктувати свої умови в ринзі. І постійно підказують Адамсу, що він має працювати лівим хуком. Але цей досвідчений латінос, який теж представляє Сполучені Штати Америки, але певно, що у нього, напевно, мексиканське коріння, знає, що робити, і, скажімо, зараз досвід вчить молодь. Ну і можливо, якби ще кілька років дали для професійного зросту для Кларенса Адамса, його промоутери, менеджери та тренери, то міг би він набагато краще проводити свій перший бій на такому високому чемпіонському рівні, а так кинули хлопці під танки, і одна-єдина поразка, особливо якщо вона була нокаутом, може взагалі поставити хрест на його блискучій кар'єрі. Так, були в професійному боксі випадки, коли в такому віці ставали боксери чемпіонами світу, але мені здається, що Кларенс Адамс не зможе стати в цей ряд. Віддав він багато сил за браком досвіду в ранніх раундах. Ну а Орландо Канізалес, який провів вже понад 10 захистів чемпіона, титулу чемпіона за версією IBF у вазі півня, правильно розрахував свої сили, і можливо, промоутери Кларенса Адамса сподівалися, що вже просто прийшов той час, коли за віком не зможе гідно протистояти молодому і потужному Адамсу Канізалесу, але хибною була ця думка, як на мене. Швидко пристосувався Канізалес до Адамса. Бачимо, як він продовжує швидко рухатися на ногах. Майже він всі удари тепер не пропускає, навіть на блок не приймає, а на ногах відпрацьовує в захисті. Вимагають від Адамса, щоб постійно він рухався праворуч від суперника. Ну, напевно, побоюються вони правий ударний руки Канізалеса. Вимагають від Кларенса Адамса, щоб набив він свого суперника по потилиці. Погоджується з цим молодий боксер. Взагалі дуже багато відомих промоутерів присутня в цьому залі. І ще відомий британський промоутер Ленокса Льюіса, Панос Оліадіс, і Мішеля Каріус, Седрік Кушнер.
can't handle it when you move to the right. Бачимо ми на задньому плані частого гостя в якості рефері на українських боксерських аренах Жана Луї Леглана. Цікаво, що відомо, зараз вимагають, щоб він працював легше. Ну, напевно, задумка така, щоб не вкладався в удари Адамса, коли він побачить, що варто вкласти все своє тіло в удар, то тоді треба включати потужності. Вимагають ударів в корпус від Адамса. Ну, а Канізалес робить свою чорну справу. Постійно виходить на потрібну йому дистанцію, звідти б'є. Ну що ж, доволі цікавим цей бій виходить. Все-таки 27 боїв на професійному ринзі, хоча в 18-річному віці це серйозний доробок. Для тих, кому цікаво, скажу, що ще в 90-му році в квітні дебютував Кларенс Адамс. Тобто було хлопцю на той момент не виповнилося ще 16 років. Фантастичний показник. Ну і вже 18 років цей хлопець б'ється за звання чемпіона світу. Ну, в пост-ю ви дізнаєтесь, як сталася кар'єра